Як член НАТО, ми співпрацюємо дуже тісно з Україною через міністерські зустрічі в питаннях оборони. Ми намагаємось почути українських політиків, послів, що Україна найбільше потребує, і де та як ми можемо допомогти. Але, звичайно, все це відбувається на політичному рівні, також гуманітарна допомога. Ми обмежені, коли йдеться про захист, адже у нас немає своєї армії та зброї. Але ми намагаємось знайти інші шляхи для співпраці. Ми відіграємо дуже важливу роль, коли йдеться про логістику, доставку озброєнь вантажними суднами. І в цьому питанні ми дуже активно працюємо. Ми намагаємось знайти всілякі можливості, щоб підтримати Україну, і ми робимо все, що можемо. У яких сферах Ісландія найбільше співпрацює з Україною? Як член НАТО, ми співпрацюємо дуже тісно з Україною через міністерські зустрічі в питаннях оборони. Ми намагаємось почути українських політиків, послів, що Україна найбільше потребує, і де та як ми можемо допомогти. Але, звичайно, все це відбувається на політичному рівні, також гуманітарна допомога. Ми обмежені, коли йдеться про захист, адже у нас немає своєї армії та зброї. Але ми намагаємось знайти інші шляхи для співпраці. Ми відіграємо дуже важливу роль, коли йдеться про логістику, доставку озброєнь вантажними суднами. І в цьому питанні ми дуже активно працюємо. Ми намагаємось знайти всілякі можливості, щоб підтримати Україну, і ми робимо все, що можемо.